Новини в ефірі «Поділля Центр» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Проект «Поліцейський офіцер громади» сьогодні презентують на Хмельниччині, яка стала однією з перших областей України, де його запровадять. Презентуватиме проект голова Національної поліції України Сергій Князєв у Хмельницькому університеті управління та права в 11-й годині. О півдні на Майдані Незалежності працівникам поліції області вручать ключі від службового автотранспорту, повідомляє прес-секретарка головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Інна Глега. За її словами, проект «Поліцейський офіцер громади» – це продовження впровадження реформи поліції, мета якого – тісна взаємодія поліцейських з жителями громад. Проект стартував на Дніпропетровщині 2 місяці тому. Наші кореспонденти працюватимуть на презентації, тож детальну інформацію про проект ми дізнаємось від них в наших випусках новин о 17, 19 та 20.30. 27 кущів і наркомісних конопель виявила поліція на ділянці пенсіонерки в Віньковецькому районі, повідомляє прес-секретарка головного управління Нацполіції в області Інна Глега. Рослини правоохоронці вилучили та направили на експертизу. Зі слів Інни Глеги, 63-річна жінка не змогла пояснити, для чого вирощувала на своєму городі коноплі. Відомості про подію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 310 Кримінального кодексу України. Незаконний посів або вирощування снодійного маку чи конопель. Тривають слідчі дії. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилось 5 дітей. З них 3 хлопчики та 2 дівчинки. Найбільша вага новонародженого – 3 кілограми 900 грам, найменша – 3 кілограми 100 грам. Блукаючі острови плавають озером Солонча у Чемеровецькому районі. Про це розповідає бібліотекарка села Шидлівці Чемеровецького району Лілія Давидова. За їх словами, коріння різних трав, сухий очерет та вербер переплелися настільки, що островами можна ходити. Більше знає Михайло Жила. Від буревію в озері Солонче поблизу села Вікторівка зірвало острів з трави та очерету, котрий ріс на торф'яні устілці, каже Лілія Давидова. Сильний вітер подув з 5 на 6 вересня 1992 року. З тих пір острів, котрий раніше був по центру водойми, плаває озером, додає Лілія. Іноді він ділиться на кілька менших, іноді вітер здуває один великий острів, каже жінка. Зовні воно схоже як ставок. Середніх розмірів площа його становить 15 гектарів, 3 метри в глибину. Живиться підземними водами. Наше озеро, ходить така легенда, що вона споріднена з водоймами Кугаєвецькі ставки, є Беркові ставки, якщо їх в народі називають, за 10 кілометрів від нас. Відбулася така, ну, стихія, відорвало водойму, по водоймі воно почало плавати. По цьому острові можна ходити, люди ходять під час, ну, рибалки. За словами старости сіл Шидлівка, Мала та Велика Зелена, Криків та Вікторівка Петра Семенишина, навісні цьогоріч в озеро на 20 тисяч гривень закупили і запустили мальок коропа. З тих пір водойма під охороною. Десь в роках 60-х ще в нас існував колгосп, Горького хотіли, намагалися випустити, очистити чийсь ставочок. Ну, не вийшло того, що підземні води прибували і не могли нічого зробити. Потім так закинули цей ставочок, а зараз на даний час створилася в нас спілка рибаків, які запустили коропа і намагаємося відновити цей ставок, щоб була риба, було де людям відпочити. І мені приходилося ловити рибу, теж по цим з тих островах ходив, та як дійсно вони плаваючи, як вітер сильний, вони в нас переходять з одної сторони в другу, плавають острова. Ніхто з науковців озеро не досліджував, каже Петро Семенишин. За словами 73-річної жительки Вікторівки Євгени Проскової, коли сильний вітер, острів за день може перегнати за 800 метрів в інший кінець озера. Острів був великий такий, по всім ставку, до кубки тримався, і там верболози навіть росли, трощу жали, люди палили, ну що, качки були, більше нічого таке не було, ну, було більше острова, як води. Плаває то туди, до берега, то від берега плавущий зробилися ті острова і все. Озеро нікого не присихає, каже місцева жителька, 78-річна Зінаїда Шеремет. Михайло Жили, Володимир Заянчуковський, новини на Суспільному, Хмельниччина. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже менш ніж за півгодини. Побачимось!